Окрім основної платіжки за спожитий газ, українцям потрібно сплачувати і за його доставку до оселі. Це може коштувати близько 20% від суми усієї комуналки за блакитне паливо, кажуть експерти. Тож підвищення цього тарифу більш ніж наполовину буде доволі відчутним для споживача. Причин зростання вартості послуги за доставку газу декілька. Тариф на розподіл визначається, перше, вартістю газу як товару, тому що для того, щоб розподіляти газ, потрібно використовувати його, для того, щоб працювали компресори та різне обладнання, яке забезпечує от якраз транспортування цього газу. Друге, залежить від кількості абонентів. Чим більше абонентів, тим нижче тариф на розподіл. Через це тариф на розподіл газу може суттєво різнитися по всій країні. Як правило, в великих містах він нижче. Однак, крім цього, важливим є і стан інфраструктури. Я взяв, наприклад, Ніколаївську область, там один з самих високих тарифів, наскільки мені звісно, там велика площадь, великі розстояння при поставках газу. К сожалению, високі потери, це теж потрібно розуміти. Це все, що закладається в кінцевому ітогі в тариф. І все це впливає, да, це негативно, це плохо для потребителя. Нужно стремиться к тому, щоб все-таки за счет повышения тарифов розпредкомпании инвестировали необходимые средства в ремонты, в модернизацию инфраструктуры. Також облгази намагаються закласти в підвищення тарифу на доставку блакитного палива борги за минулі періоди. Вони утворилися через збитковість попередніх цін за розподіл, які заклав регулятор. Тобто це великий привіт нашим законодателям, яким ще півгода назад був передан законопроект 38201, де якраз і предполагалось рішення цієї довгової проблеми, во-первых, розшити те долги, которые были накоплены за предыдущие 5 лет, во-вторых, остановить дальнейшее генерирование задолженности. Однак цей законопроект нардепи так і не підтримали. Тож газовим споживачам доведеться викласти більшу суму за розподіл блакитного палива. А платити за цю послугу будуть навіть і ті, хто не використовував газ місяцями. Адже гроші просять не за сам факт наявності труби, а за підведення до нього тиску та роботи аварійної служби. Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.